установчі документи, відповідно, щоб норми містилися в ньому, в цьому установчому документі податкового кодексу. Для цього їм потрібно скликати вищий керівний орган і подати відповідні документи до управління юстиції. Які це документи? Це обов'язково подається заява, протокол загальних зборів або конференцій, реєстр учасників загальних зборів та документ, що підтверджує правомочність. Зараз на даний момент близько 50 неприбуткових організацій, зокрема громадських формувань, подали до юстиції документи. На даний момент немає черг, немає ніяких таких проблемних питань. Ми закликаємо громадські формування, приходьте і подавайте, не чекайте останнього тижня, не портьте собі новорічний настрій, збільшилися пункти прийому. Ви можете подати документи в центри надання адмінпослуг, яких є 21 в області. Ви можете подати документи в 3 місцеві центри, це Кременець, Чортків і місто Тернопіль. І крім того, документи приймає Головне територіальне управління юстиції також. Тобто є багато можливостей подати документи,